Кабінет міністрів вчора на засіданні затвердив план заходів щодо виконання положень угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом, який вступив в силу з 1 вересня цього року. План передбачає близько 2000 завдань та приблизно 5000 кроків щодо їх реалізації. Завдання сформовані для всіх відомств як мінімум до 2024 року, але багато владі потрібно встигнути ще в цьому році. Чи встигнуть виконати поставлені зобов'язання та як все це вплине на подальшу співпрацю з ЄС та на економіку України в цілому. Про все це ми поговоримо з Володимиром Власюком, кандидатом економічних наук, директором державного підприємства «Укрпромзовнішекспертизи». Вітаю вас. Вітаю. Які основні завдання були прийняті вчора на засіданні та які основні кроки їх вирішення? Ну, це питання, яке постійно піднімається, тому що вектор зближення з Європою – це той напрямок, який впливає на все наше суспільство. Якщо дивитися структурно на цю угоду, то чисто в економічному плані там було визначено таких три великих блоки співробітництва. Перше – це угода про вільну торгівлю з Європейським Союзом. Друге – це угода про економічне співробітництво. Вона охоплює різні сфери. Зокрема, багато питань приділяється уваги енергетиці, як, скажімо, ключовому сектору взагалі для функціонування там любої економіки. І третій блок – це в плані фінансового співробітництва. Треба сказати, що механізми моніторингу були запроваджені, але вони не були запроваджені такими чіткими і особливо в частині координації виконання саме цих зобов'язань між різними органами влади. Тому у нас по деяких напрямках зараз з боку України є відставання. Саме з точки зору імплементації рішень, які були передбачені цією угодою. Я б не хотів би це називати домашнім завданням, як люблять це говорити. Тому що ну, іноді ті, хто ставлять такі домашні завдання, вони до кінця не розуміють, кому вони ставлять і з яким суспільством іде співпраця. Тому що Україна – це там і не Польща, Україна – це не Грузія, Україна – це щось інше. Так от, перше за все, чим, скажімо, там, ну, не зовсім задоволені європейські колеги, це впровадженням структурних реформ, саме судової реформи і саме того блоку базових реформ, які забезпечують економічні свободи. Зокрема, це, скажімо, питання судів функціонування. Це гостре питання. Це добре, що це питання піднімається, тому що ми розуміємо ефективність роботи цієї гілки влади, яка абсолютно недостатня. Ми це бачимо і відчуваємо там кожен день. Тому це добре, що є такі діалоги, що вони підштовхують хід цієї реформи з свого боку. Тому, наприклад, перше питання – це функціонування антикорупційних судів. Те, що вони говорять, для того, щоб вертикаль судочинства від, скажімо, розслідування до суду, вона ефективно виконувалась. Тому і в планах уже, скажімо, найбільших, найперших пріоритетних – це є затвердження цього антикорупційного суду. Є дуже багато положень, які стосуються реформи, наприклад, адміністративної. Правда, вже децентралізація почалася, але багато цих актів, які стосуються подальшого розвитку децентралізації, інших рішень в плані там боротьби з корупцією і інших сфер. Однак кількість заходів, які знову ж треба виконати, вона дуже, дуже велика, як ви вже назвали, кількість цих заходів. Тому там деякі з них будуть перенесені, але деякі, наприклад, як я говорю про цей антикорупційний суд, це очевидно той захід, який таки до кінця року має бути виконаний. І ми ж можемо відслідковувати динаміку цього питання по тому, як йде законопроект, як він подається, як висказуються ключові політичні діючі фігури, як висловлюється президент. Тому очевидно, що це все буде виконане. Значить, цілий ряд питань стосується гармонізації стандартів. Тут Україна, звичайно, рухається, але рухається дуже повільно. І це реально впливає на роботу наших експортерів і наших виробників. Ну, наприклад, стандартизація в плані харчових продуктів. У нас, наскільки я знаю, до цього часу немає сертифікованої, стандартизованої центральної інституції, очевидно, вона має бути в державній формі власності, яка має право видавати отакі сертифікати. Досить часто вони сертифікуються, наприклад, наші компанії, які хочуть поставляти там агріфуд, продукти продовольства сертифікуються в Польщі чи в інших країнах, які заробляють на цьому фінанси. Правила імплементації стандартів саме технічного нагляду тих виробів, які потенційно містять якусь небезпеку в собі, також цей процес йде дуже повільно. Тому цей блок питань, ну, в мене великі сумніви, що його вдасться сильно прискорити. Тому що ті виконавчі потужності, які мають ці стандарти рухати, приймати, вони абсолютно недостатні.
в Україні. От якщо коротко, якщо говорити про енергоринок, там інша проблематика – це запровадження енергопакету європейського, запровадження вільних умов на ринку, і це тісно зв'язано з питанням, наприклад, реструктуризації наших крупних державних компаній, мабуть, в багатьох випадках компаній-монополістів. Тут питання також дуже повільно вирішується, і я повинен сказати, що багато з тих рецептів, які пропонуються з Євросоюзу, не завжди є ефективними. Тут можна багато говорити, наприклад, інститут незалежних директорів. Ну, він не виявився таким ефективним, як його очікували. В той же час, наприклад, вимоги до компаній, які працюють на цьому секторі, розділити види діяльності, наприклад, видобуток там енергоносії від його транспортування або від його продажі кінцевим споживачам, є дуже правильні, оскільки тільки в такому плані можна побачити якийсь порядок в роботі цих компаній. Тому, значить, що стосується енергоринку, там також дуже великі питання. Воно стосується таких компаній, як «Нафтогаз України», як «Енергоатом», як робота розподільчих компаній. І це великий блок таких питань. Ну, чому вони, скажімо, такі актуальні? Тому що вони чіпляють реально конкретні інтереси різних багатьох людей. Євросоюз бачить, що це йде повільно, тому він намагається, скажімо, прискорити цей процес. Багато питань пов'язані з публічністю інформації. От, наприклад, інформація, яка стосується, починаючи від корисних копалин, від родовищ, закінчуючи публічністю інформації щодо підключення до мереж, можливостей енергетичних, от саме інструменти подання публічної цієї інформації не розробляються так швидко, як вони повинні розроблятись. А це важливо, і важливо для бізнесу, який має там бачити собі картину. І в залежності відповідності до цієї картини розробляти свої, наприклад, плани по своєму економічному розвитку. Мати вільний доступ на певні сайти, бачити ці всі інформаційні подання. Тому реально відставання від графіку є, звичайно, дуже великим. Я думаю, із тої кількості заходів, які заплановані, ну, я б дав би оцінку відсотків 10 хіба, що можуть бути реалізовані ті сроки, які заплановані в цій програмі. А як було вчора зазначено на засіданні, весь цей план заходів та дій має підвищити економічне зростання і нові робочі місця створити. Чи буде це так? Ну, це дуже добре, що мова йде про робочі місця, тому що це якраз ключова проблема для України. Схоже так, що в тих порадах, які нам дають, наприклад, з Євросоюзу, ще раз підкреслюю, це дуже важливе співробітництво, яке повинно змінити взагалі і нашу економіку, і суспільство. Це дуже угода, яка йде далеко. Але от, наприклад, такі ризики і хвилювання цими ризиками, вони не відображуються в рекомендаціях, чи в рецептах, чи в підходах, наприклад, Європейського Союзу. Тому що відтік робочої сили дуже великий. Наприклад, угода, яку ми швидко зразу виконали, це угода була про вільну торгівлю. Тобто в один день були відмінені, обнулені мита на європейські товари і по відношенню імпорту в Україну і експорту з України. Правда, треба сказати, що Україні дали більший перехідний період, хоч, як на мене, не зовсім достатній, ніж, наприклад, європейський ринок швидше відкрився. Однак ми відкрилися перед економікою значно сильнішою, яка знаходиться в точці розвитку значно там інший і вищий, ніж знаходиться, на жаль, поки що економіка України. Це означає, що товарна пропозиція, тобто хороших, якісних товарів, кращих, ну, ціна хай буде вища, ну, не завжди навіть вища, ніж в українських, скажімо, виробників. Пропозиція вища товарна, Україна бідніша. Тому на оцій арені конкуренції виходить так, що товари, які йдуть звідти, вони переважають значно українські товари. В той же час вони підійшли дуже розумно, наприклад, в частині товарів сільськогосподарських, які Україна виробляє ефективно і по гарних цінах, вони обмежили наші поставки квотами. Так от, вертаючись до трудових ресурсів, все це привело до того, що трудові ресурси вільно перетікають в Європейський Союз, оскільки там їм пропонуються робочі місця. До речі, питання про вільне пересування робочої сили, ресурсів, воно також охоплюється цією угодою. І фактично зараз ці положення діють негативно по відношенню до України. Тому що наші робітники, отримуючи кращу пропозицію робочої сили, їдуть
за кордон. Можна тут оцінювати по-різному, наприклад, те, що це вибір людини, це права, свободи, це дуже добре, що Україна може собі це дозволити, однак це відтік трудових ресурсів. Економічного зростання при активному сталого, тривалого, яке нам потрібне, і інтенсивного економічного зростання при відтокі робочої сили досягнути неможливо. Тому, говорячи про рецепти економічного зростання, ми повинні це питання тісно пов'язувати із інвестиційним процесом, тобто із питанням створення нових підприємств в Україні, інвестицій і так далі. Я все очікую, коли буде сильний посил від європейської спільноти, наприклад, звернення до свого бізнесу, що ви працюєте з Україною, їдь туди сміливіше. Ми там, наприклад, якось розділимо ваші ризики. Оце те, що зараз очікує Україна. Такого посилу, наприклад, зараз немає. Ну, говорять часто про план Маршала, але ми знаємо, що це, скажімо, ініціатива, вона озвучується, але потім після цієї ініціативи нічого реально не відбувається. Отже, в плані економічного зростання тут, скажімо, недостатньо тільки таких заходів, які стосуються, хоч це все впливає, які стосуються структурної реформи, які стосуються реструктуризації ринку енергоносіїв, які стосуються угоди про вільну торгівлю. Тут дуже важливо прихід кваліфікованих інвестицій, створення переробних підприємств, перш за все переробні, які дають робочі місця, і цей процес значно може інтенсифікувати Європейський Союз. Про план заходів щодо виконання положень угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом ми говорили з Володимиром Власюком, кандидатом економічних наук, директором державного підприємства «Укрпромзовнішекспертизи». На цьому ставимо крапку. До зустрічі!